Всім привіт! Мене звати Олеся, це моя кішечка Кіра, і ми вас вітаємо з новорічними та різдвяними святами. І раді вас вітати на моєму каналі В'язодзен, де я розповідаю про в'язання у своєму житті. На жаль, в мене не було можливості підключитися до вас раніше, тому що я захворіла моя донечка, і новорічні свята ми провели в такій хворобливій домашньо-ліжковій атмосфері. І от тільки нещодавно нам стало краще, але я сьогодні відчуваю, що мене, походу, затягує на другу хвилину, тому думаю, треба швидко записати відео, поки я ще себе нормально почуваю. Ось так, тому я вас вітаю з новорічними та різдвяними святами, вітаю з новим кроком змії. Це, між іншим, вже моя третя, точніше, це була перша в'язана змійка в минулому році, а загалом я їх зв'язала 3. Це перший такий ударчик. За майстер-класом Лілії, її сторінка в інстаграмі Витворяшка Тойс. Посилання на її сторінку я вам залишу в описі під відео, тому якщо ви ще не в'язали змію і хочете її зв'язати, то переходьте до Лілії та в'яжіть. А це відео я знімала трішечки до Нового року і зняла вже вам включення на столі, де я вам покажу вам готові роботи на даний момент. Я буду розповідати, що я планувала закінчити зв'язати до Нового року, але, як ви вже зрозуміли, що через хворобу я не змогла, про процеси, які мене залишаються під питаннями, а також в кінці ви побачите мої готові роботи на даний момент. Тому, якщо вам цікаве таке відео, то вмощуйтеся зручніше, беріть з собою гарячі напої, каву, чай, хто що полюбляє, солоденьке, свій улюблений предмет, я знаю, дизайнер часто будуть в'язати під такі от блогові відео, і приємного перегляду! Друзі, привіт! У мене сьогодні 26 грудня і я підключаюсь до вас розповісти, що я все-таки перев'язала шапку. Якщо ви не дивилися моє попереднє відео, то коротко скажу, що я в'яжу шапку для свого чоловіка. В'яжу я її 100% мериносом. Це пряжа з Баруха Cashwool Teflon в 100 грамах 1500 метрів. У мене вона була змотана в 4 ниточки, і шапочку я в'язала резинкою 1 на 1 на спицях 3 мм. І шапочка, яку я зв'язала першу, насправді я маківку перев'язувала декілька разів, і думаю, що це вже буде точно остаточний варіант, того що я зараз планую цю шапочку попрати. Минулі мої я ділила на 4 клина, виділяла 3 центральних петлі, щоб центральна з них була лицева, і робила збавляння або в кожному 4-му, чи в кожному 3-му рядочку, а під кінець взагалі в кожному рядочку. І мені не подобалося, яка вона виходить. Вона виходила загостра. Я ж хотіла, щоб вона закривалася більш плавно. Тут, звичайно, ви бачите, теж трошечки є така гостринка, але на голові вона виглядає нормально, тому я приміряла, я вже не переживаю. Я розпустила повністю всю маківку і розпустила ще навіть трішечки рядочків по висоті шапки. І закрила її зовсім іншим способом. Я вам підпишу, за яким майстер-класом я її закривала, тому що я не пам'ятаю назву цього каналу. І ви бачите, яке в мене вийшло закриття. З 2 сторін, отак от симетрично один одному. У мене тут йде виворітня петля, і біля неї я робила збавляння в кожному рядочку. А з 2 інших сторін в мене тут центральна йде лицева петля, і тут я робила збавляння через рядочок. Ось така от вийшла маківка. Вона закрилась досить плавно. Її можна носити як таким швом наперед, так, в принципі, можна носити і ось таким от швом наперед. Там вже, в принципі, як він захоче. Тому я зараз хочу цю шапочку попрати. І думаю, вже в наступному підключенні я вам покажу, як вона виглядає вже повністю готова і випрана. Сьогодні вже 27 грудня, і я до вас з готовою, випраною і вже висушеною роботою. Моя шапочка готова. Мені дуже подобається, як виглядає полотно після прання. Всі петелечки розрівнялися, вона випустила трішечки по шов, підзабилася. Я думаю, після другого прання вона підзаб'ється ще більше. Ну, в мене так було на моєму зразочку. Мені зараз дуже подобається, як виглядає маківка. От її таке плавне закриття, воно, як на мене, в даному випадку просто ідеальне.
Чоловік міряв її ще до прання, тому, думаю, сьогодні ввечері поміряю на нього після, і якщо він дозволить, то пофотографую шапочку на ньому, якщо ж ні, то тоді зніму, як вона виглядає на мені. І по шапкам, я сподіваюся, цього року я всі свої просування і в'язання закінчила. І далі показую вам, які в мене ще залишилися незавершеними процеси в цьому році, і що я планую закінчити до Нового року, а що піде в розпуск, тому що воно вже, як виявилося, не актуальне. В мене ще залишається ось це от янголятко, яке я в'язала за майстер-класом Тані Янчу. Мені залишається небагато роботи скріпити ручки, йому приклеїти і підшити поруку, зробити зачіску та пришити крильця. Тому думаю, що я цим займуся сьогодні, щоб до Нового року встигнути доробити це янголятко, можливо, його ще хтось придбає. Також я зараз ще хочу відзняти відео на свій YouTube канал з розпродажем іграшок, які в мене є в наявності. Насправді в мене дуже багато іграшок зв'язалося за цей рік. Я, мабуть, меншу половину з них показала в своєму інстаграмі, тому потрібно зняти відео і хочу їх, так як в мене вже майже немає де їх зберігати, з певною знижечкою продати, що ж вони просто так лежать у мене, нехай вони дарують радість іншим. Так, і ще в мене залишається незавершеним ось така от основа для віночка. Я вже зв'язала саму обв'язку, мені залишається тут склеїти ось цей от поролончик, зшити і нав'язати саме сам декор, який буде прикрашати. Якихось гномиків, калину, сніговичків, не знаю, потрібно щось подумати, пофантазувати. Але в цьому році я його вже не буду доробляти. Ця основа, вона залишається на наступний рік, і вже ближче до новорічних різдвяних свят наступного року я буду її завершувати. І ще в мене вже дуже давно лежать ось такі от вушка на зайчика. Таких зайчиків я в'язала дуже багато ще перед війною. І ці вушка я зв'язала, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, коли, але поки з них нічого ще не робила, тому що коли я в'язала, зараз вам на відео, мабуть, не буде видно, але ця пряжа, вона була з якимось певним браком, і вона трішечки сипеться. Може буде, якщо я бачите, ось тут. І отак от в деяких місцях є такі, типу, ниточки торчать. Тому я тоді в'язала якогось зайчика на замовлення. Ці вушка я відклала, я зв'язала нові з іншого моточка. Але ці вушка в мене залишилися, і я тепер не знаю, що з ними робити. Якось викидати, мені їх шкода. Ну, і, звичайно, на продаж комусь я їх не можу запропонувати, в'язати в іграшку, яку я буду продавати. Тому, думаю, можливо, я зв'яжу зайченятком, яким буде гратися моя доня. Воно, в принципі, не критично, ця лінька, якщо можна її так назвати. Але чужим людям я таке запропонувати не можу. Тому не знаю, чи буду я цього зайченятка в'язати ще до Нового року. В принципі, одна така масивна частина, ця вушка, вона зв'язана, далі залишається не так вже й багато. Тому з цих вушок, скоріше за все, буде зайченятко для моєї доні. Але, не знаю, можете написати мені в коментарях, що ви порадите зробити, чи викинути їх і не паритися, чи зв'язати, тому що це незначний брак, і, в принципі, для такого персонального користування він не буде сильно впливати на результат. Напишіть, будь ласка, в коментарях, порадьте, що мені робити з цими вушками. Думаю, що до кінця цього влогу я ще не почну з ними працювати. Далі в мене йдуть процеси, які підуть у розпуск. Я цієї осені розпочинала в'язати кардиганчик такий для своєї донечки. Це пряжа Єрнард Allegro Plus. Тут 16% вовна, 28% поліамід та 56 акрил. В 100 грамах 110 метрів. Колір у мене 746. У мене було два таких моточка. Це я відв'язала один, вже трішечки навіть почала його розпускати. Ви бачите, я зняла з спиць.
Я його буду повністю розпускати, тому що, по-перше, після того, як відв'язала один моточок, я зрозуміла, що 2 моточків на ось таку от ковтинку мені не вистачить. А по-друге, вона виявилася заширока. Я приміряла на доню, для того, щоб вона на неї сіла навіть зі свободою облягання, мені можна вільно скорочувати десь от так от 10 петель я порахувала. Ну вони просто брижать і торчать на спині, і я такого не хочу. Тому я вирішила її перев'язати. І тим паче я до неї вже потім, як почала в'язати, купила ось таку от пряжу. Хотіла її пустити на манжетики, такі на рукавах і понизу. Не знаю, чи я буду їх пускати. Я ось що думаю. Я спробую перев'язати цю кофточку і зробити її не на гудзичках, а зробити її як джемпер, щоб вона вдягалася через голову. І тоді мені не потрібно буде ще запас пряжі на оце от перекриття, типу планочки. І я що ще вирішила? Що я зроблю набір на додаткову нитку і буду в'язати довжину рукава, і потім вже орієнтуватися по тому, скільки в мене залишається пряжі, і робити обв'язочку або додатковою ниточкою, або, можливо, мені вистачить цієї ниточки. Мені потрібно зробити перерахунки, тому що і рукава вийшли за широкі, реально прям дуже-дуже широкі, мені здається, це прям рукава на мою руку. Отак от. Тому це піде в перев'яз, тому це піде в розпуск. І от не знаю, чи буду я ще з ним працювати до Нового року, чи ні. Але ця робота, вона з моїх процесів точно мінусується. Окрім цього, мінусується ще одна кофточка, яку я в'язала для своєї доні. Я її розпочинала в'язати ще весною. І так як пройшло вже багато часу, вона на доню стала просто маленька. Донечка виросла, і в мене тут, в принципі, вже відв'язане повністю тіло. Мені залишалося обробити горловинку, зшити плечі, обробити горловинку і дов'язати рукавчики. Але я зараз подумала, можливо, я все-таки її закінчу, цю кофточку, і вона буде для когось іншого, можливо, на продаж, тому що я, от бачите, по цих от квадратиках я хотіла повишивати там ще якісь квіточки. Ну, тут пророблена немаленька робота, позаду вона просто зв'язана ось таким от візерунком рис. Я не знаю, мабуть, з вами розмовляю і вирішила, що я поки її відкладу, подумаю, бо якось мені розпускати шкода, вийшло воно досить гарно, непогано. Можливо, я її дов'яжу і виставлю її на продаж в своєму магазинчику, до неї в компаньйони зв'яжу якусь іграшку, щоб вона також переливалася з таким кольором. І спробую продати, або ж якщо не продам, то тоді комусь її просто подарую. Тому що велика частина роботи вже зв'язана і дійсно розпускати шкода, тому, мабуть, ця робота все-таки піде не в розпуск, а вона поки залишиться в мене на подумати. Ще з робіт, які тягнуться зі мною ще з 23-го року, ще з минулого року. Це ось ця ось заготовочка. Це мала би бути суконька. Я її розпочинала в'язати ще минулого літа і хотіла зв'язати сукню для своєї доні. Але я тоді тільки вчилася в'язати спицями. В принципі, я ще і зараз вчусь. Але вона вийшла, ну, прям дуже-дуже велика. Мені здається, якщо її поміряти зараз на малу, то вона буде на неї ще з запасом. Її можна залишити прям на наступну весну чи літо. Це пряжа Yarnart Adore. Це 100% акрил, але це антипілінговий акрил, і він такий, знаєте, він дуже-дуже м'якенький і приємний до тіла. І у в'язці він взагалі не скрипить. В 100 грамах тут 280 метрів. І цю роботу я не планую розпускати. Я планую її поміряти на донечку, і, мабуть, це вже буде не сукня. Я, мабуть, з нього зв'яжу їй ковтиночку. В мене, бачите, я вже його розпускала, насправді тут була відв'язана ще певна частина. Я її розпустила майже отак от до підрізів. У мене
рукава закриті тут, тому що це мала би бути просто сукня з коротким рукавом. Але я, мабуть, ще трішечки розпущу. Розпущу це закриття, рукава зніму на додаткову ниточку. Подивлюся, що в мене тут по об'єму, бо вона тоді по об'єму виходила дуже-дуже велика. Вон, бачите, якщо так взяти, ну видно, що воно прям реально дуже-дуже велике. Тому ця робота в мене залишається також на подумати, вона переходить зі мною в наступний рік. Тобто в наступний рік зі мною переходить ця суконька. Я залишаю право для себе подумати, що робити з цим джемпером, який, з цією ковтиночкою, яку почала в'язати для донечки. Джемпер з пряжі Allegro, ось цей, у мене йде в розпуск. Я зараз його розмотаю. І вушка стосовно іграшки, я чекаю ваших порад, що мені робити з цією іграшкою. А зараз я поки буду працювати над своїм янголятком. І, можливо, почну ще щось. Я розповідала, що у Ліни, майстрині, майстер-клас, якої я тестую, вийшов ще майстер-клас на Санту, такого ж форм-фактору, як я в'язала оленятко та зайчиня. Зараз я вам їх покажу. Ось таке от оленятко і зайченятко. І такого ж плану в неї ще є Санта, і я хочу також його зв'язати, тому, можливо, паралельно зі своїм янголятком я також ще зв'яжу такого Санту. І буду приступати до зйому відео для свого інстаграму. З вами побачимося в наступному підключенні, коли в мене буде що вам ще показати. Що ж, ще раз всім привіт! В мене сьогодні 10 січня. Сподіваюся, я з вами вже привіталася в своєму вступному підключенні, і тепер ж покажу вам, що я зв'язала на цей момент. Я сподіваюся, я вам вже розповіла, що те, що я планувала закінчити до Нового року, я не змогла через те, що захворіла донечка, а потім я. Але я закінчила це в перших числах січня, тому, в принципі, не до в'язів. На даний момент в мене немає, в мене лише є іграшка в процесі, яку я вже розпочала в новому році. Тому давайте я вам покажу, що в мене за цей момент зв'язалося і дов'язалося. Я дов'язала лялечку Стефанію. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви її вже бачили, я її там вже запостила. В'язала її за майстер-класом Тані Янчу. Єдине, що я поміняла зачіску, я її зробила інакше. І цю лялечку я починала в'язати ще восени. Там я, мені здається, в якомусь із влогів більш детальніше про неї розповідала. На волоссях це пряжа Газал Барбі. Мене тоді в коментарях питали, чи вона не розпускається. Ось вам показую. Ні, вона не розпускається. Але я би, можливо, якби робила ще раз би таку зачіску, то я би менше прядей брала, бо вона вийшла дуже-дуже така, знаєте, об'ємна, і мені важко було придумати, як його гарно закріпити. Я зв'язала ось такий от віночок, тут в мене є ланцюжок із повітряних петель, і от під цей ланцюжок із повітряних петель я ось так от позакручувала туди волосечко, і мені здається, виглядає дуже прикольно. Такі дві прядочки лишила. Вона в мене стоїть на ось такій от підставочці, її я замовляла чи то з Аліекспресу, чи з Тему, і вона може так от спокійно стояти, як інтер'єрна іграшка. Власне, я не думаю, що ця іграшка, її будуть купувати як ігрову, тому що ручки тут прошиті, і це такий, знаєте, янголятко, оберіг, можна подарувати, щоб він там оберігав будинок, чи, можливо, стояв на робочому столі. Ось так. Дуже класна, дуже прикольна, але щось трошечки довго в мене вона в'язалася. Не так в'язалася довго, як багато часу пішло. В мене пішло на те, щоб зібратися та її дооформити. Але результатом я дуже задоволена. Я її трішечки затонувала щічки, носик і вушка. Воно не кидається в очі, але виглядає на фотографіях дуже гарно. Зараз на відео вам погано видно, бо в нас пасмурно, але все одно я думаю, що ви ось так от бачите моє тонуваннячко. І це була перша іграшка, яку я закінчила. І я закінчила джемпер для своєї донечки. Чи то джемпер, чи то пуловер. В принципі, я, якщо чесно, до цих пір плутаюся в цих всіх правильних назвах, але так як він надягається через голову, то, в принципі, можна його назвати пуловером. Як ви бачите, я його повністю перев'язала, я все розпустила, і зв'язала я його на кубічних спицях 8 мм. Тобто вийшло це спиці
якщо брати звичайні круглі 7,5. І в такому випадку, ви бачите, в мене повністю вистачило ниточок. Я ніде не додавала додаткову нитку, в мене лишилося буквально декілька метрів. І я просто дуже задоволена, що в мене вийшло вміститися в ті 2 моточки, які в мене були. На донечку я приміряла, вам ставлю фотографію, таку чорнову. Якщо в мене вийде сфотографувати її ще раз більш гарно, то вставлю. Я єдине, що ще хочу, я хочу, мабуть, сюди десь повісити, типу, якусь, знаєте, оцю таку емблемку, що це хендмейд, або може вишити тут якесь сердечко, для того, щоб вона знала, де перед. Того, що вона зараз ми зараз проходимо такий період я сама, і вдягається вона сама, тому для того, щоб їй було зрозуміло, де перед, а де спинка, того, що, бачите, я вив'язувала тут росточок, але не дуже великий, і не сильно помітно так першим поглядом, де перед, а де спинка. То мені потрібно зробити якось їй помітку, щоб вона могла його вдягати сама. Вага його вийшла практично 200 грам. І що ще, значить, яким номером спиць я в'язала, я вам розповіла, а на резинки я використовувала спиці на розмір менші, тобто 7 кубічні або 6,5 звичайні круглі. Ось такий джемперочок вийшов. Після прання петельки трішечки розправилися, але ви бачите, що він не дуже-дуже такий от прям ідеально рівні в нього петельки, але мені насправді дуже подобається, як виглядає полотно. Воно дійсно дуже-дуже прикольне. Покрутись, будь ласка. Покажи, яка в тебе кофта класна. Тобі подобається? Подобається? Зайка? Подобається. А підійди ближче. Підійди ближче до мами, ми подивимося на неї зблизька. Ось таке от в'язане полотно. Воно, звичайно, виглядає не дуже рівномірно, але це йому такої, знаєте, навіть родзинки додає. Родзинки? А помаши ручкою. Кицька, помаши ручкою. Знімаєш уже? Жарко, да? Добре, знімай. Знімай. Далі після цього я розпочала в'язати іграшку, сама створювати, можна сказати, майстер-клас. Я хочу зв'язати іграшку для своєї доні. Це її один із улюблених книжкових персонажів. Поки вам я не буду казати, хто це. Я думаю, я вам вже більш детальніше розповім, коли я зв'яжу. Але ось так от виглядає. Це буде дівчинка. Якщо ви мама невеликих діток, то ви, мабуть, а може і не здогадаєтесь зараз, хто це. Це дівчинка, і потім я до неї хочу ще зв'язати хлопчика. Отак, це такий маленький спойлер. Тому буду її закінчувати і потім вам покажу, що в мене вийшло, покажу вам її в книжці, а сподіваюсь, ви мені напишете, наскільки в мене вийшло схоже до реальності. В'яжу взагалі сама, майстер-клас записую. Отак, можливо, потім я його оформлю, якщо комусь буде таке цікаво. Отак, але ви бачите, що я в'язала, але зупинилася, тому що мені прийшло замовлення. Мені прийшло замовлення на брелоки таких, знаєте, звіряток ЗСУ. В Тані Янчу також є такий майстер-клас. Бачила, ще в деяких дівчаток є. І дівчинка, яка замовила, захотіла котика, зайчика та ведмедика. Я майстер-клас такий ще не купувала, тому якраз вирішила купити його в Тані і зв'язала ось такі от 3 іграшки. У Тані Янчу в неї майстер-клас лише на котика, але я взяла тіло повністю таке саме, в зайчика відрізняється лише вушка, а у ведмедика я трішечки переробила голову і зв'язала йому ще ось таку от мордашку. Ніяких позивних дівчинка не захотіла, лише просто ось такий от прапорець. Вони вийшли дуже милі. І ще в майстер-класі там нема хвостиків, але моя замовниця захотіла хвостики, то я їм ще зробила ось такі от, бачите, хвостики. Отак. Майстер-клас дуже детальний, дуже класно написаний. Але, ви знаєте, я вже чула в дівчаток в інших, вони розповідають, що іграшки виходять дійсно класні, і воно так і є. Але їх так довго в'язати через те, що вони настільки деталізовані, і мордашка, і вушка, і ручки. Потім окремо вив'язується каска, окремо вив'язується цей бронежилет, оформлення. Поки ти це все зробиш, то реально займає дуже багато часу. Тим паче я в'язала їх одразу 3,
Можливо, якби я в'язала один, то це би вийшло би досить швидко. А я в'язала зразу 3 паралельно, тобто відв'язувала всі деталі одразу для 3, і потім всі 3 я оформлювала, все пришивала, то я скажу чесно, що я трошечки притомилася. Але все одно результатом я задоволена. І ще в подарунок до цих 3 іграшок, тому що їх вона буде відправляти своєму чоловіку, братові та подрузі. А саме моїй замовниці я ще зв'язала ось таке плюшеве сердечко. Мені подобається додавати їх до замовлень, якщо замовляють там не одну іграшку, або якщо це мої постійні замовники, то я намагаюся покласти їм туди якийсь невеличкий презент. Якщо я вже сердечко їм клала, то я тоді думаю, що можливо покласти інше. Тому зараз я їх відфотографую, скину замовниці, якщо її все влаштовує, то буду пакувати і думаю, що сьогодні вже його відправлю. І буду далі працювати над цією дівчинкою. Ні, не буду працювати над цією дівчинкою, тому що мене чекає сьогодні ще тестування. Ліна, я думаю, що якщо ви мене вже дивились декілька відео, то ви знаєте, що це майстриня, в неї сторінка в інстаграмі «Витворяшка Тойс», я тестую її іграшки, і вона нам ще позавчора, мабуть, скинула файлик на нову іграшку, на пінгвінчика. Але так як я доробляла це замовлення, то до пінгвінчика я приступлю тільки сьогодні. Тому спочатку я зв'яжу іграшку з тестування і лише потім буду далі продовжувати свою лялю. Отак, пряжу я ще не готувала, тому, мабуть, наступну іграшку ви вже побачите в моєму наступному влозі. А на даний момент я буду завершувати, зараз вам ще в кадр поверну янголятко, іграшку, джемпрошик я вже вам повертати не буду. Дуже вдячна за те, що ви подивилися. Мені дуже шкода, що в мене не вийшло випустити ще одне відео в кінці минулого року. Я взагалі хотіла підбити такі підсумки 24-го року, але не страшно, я думаю, що я це ще зроблю, бо я взагалі записувала всі іграшки і речі, які я в'язала за рік, але десь на вересні місяці я зупинилася, тому мені потрібно підняти всі свої записи, можливо, відео, передивитися, подописувати, що в мене було готово, і тоді, думаю, я зроблю таке підсумкове відео, розповім, що я зв'язала скільки, і розповім про свої враження, про ті скіли, які я отримала, і взагалі про свій досвід. А на цьому моменті я буду з вами прощатися. Дуже вдячна вам за перегляд. Буду безмежно вдячна, якщо ви напишете коментар під цим відео та поставите лайк. Це допомагає просувати наш україномовний YouTube. А мої відео останні чомусь набирають дуже мало переглядів, і мене це, якщо чесно, трошечки демотивує знімати, а разом з поганим почуттям на Новий рік і такими низькими переглядами мені, знаєте, навіть і не хотілося нічого знімати. Але я взяла себе докупи, чого бажаю вам, взяти себе в руки, не здаватися, все буде Україна, і ми з вами побачимося в наступних відео. Бувайте!